Це ще одна частина політики. Це публічність. Це, знаєте, як бій на рингу. Хто сильніший? І той, хто не піде на дебати, той уже програв. Або тобі нема що сказати, або ти боїшся. А якщо тобі нема що сказати і ти боїшся, значить ти слабий. Тому я вважаю, це не тільки питання законодавчого забезпечення. Так, звичайно, можна внести в закон норму, яка би вимагала від кандидатів в президенти дебати. Але політика не потребує в цьому випадку закону. Вийди до людей і скажи, переконай їх. Переконай, що ти сильніший, чим твій опонент. Тому вважаю, що дебати повинні бути обов'язково. І я сподіваюся, що два фіналіста підуть навіть не на одні, а на двоє дебатів. І було би важливо, щоб ці дебати, це було, знаєте, не ти такий, я сякий. Та, ну, які ви, нас менше всього цікавить. Тематика, зовнішня політика, національна безпека, оборона, економіка, екологія, охорона здоров'я, державне управління. За що кожен виступає і як він це збирається робити?